Згідно з базовим проєктом обласного бюджету, загальний обсяг видаткової частини разом з дотаціями та субвенціями з державної скарбниці – понад 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Аби забезпечити всі видатки, необхідно потрудитися над наповненням дохідної частини. Це доволі складно, але реально, зазначає головний фінансист краю Сергій Панюшкевич. Ми проаналізували його із управлінням фіскальної служби в області щодо дохідної частини і її реальності виконання. Ну, і фіскальна служба каже, що ми його спланували дохідну частину таким чином, що він є реальним. Тобто він є напруженим, безумовно потрібно працювати, безумовно потрібно рахувати стан економіки, який є в державі, який є в області, але якщо працювати, то його можна виконати. Основна увага при формуванні проєкту головного фінансового документу краю зверталася на вирішення першочергових питань. Заробітну плату для бюджетників профінансують у повному обсязі, враховуючи індексацію, матеріальну допомогу та різні надбавки. Передбачена індексація, причому стан індексації в грудні місяці плюс, скажімо, збічний на можливу інфляцію в 2015 році, тобто 13,1%. Таким чином фонд заробітної плати дозволяє керівникам бюджетних установ регулювати заробітну плату таким чином, щоб був стимул до праці. Найбільші видатки спрямовуються традиційно для галузі освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Відчутною буде допомога з державної скарбниці. Попри те, що цього разу не передбачені кошти на ремонти доріг та на різницю в тарифах, однак враховані значні субвенції з держбюджету для медицини, освіти та на підготовку робітничих кадрів. Капітальні ж видатки у базовому проєкті практично не передбачені, оскільки їх розподіляють традиційно у березні під час уточнення бюджету. Те, що в нас ресурс дозволив, то є невеликі капітальні видатки, які направляються в першу чергу. Якщо це по освіті, то це скажімо, шкільний автобус. Якщо це по охороні здоров'я, то обладнання, яке дозволить зробити діагностику і правильно лікувати ту чи іншу хворобу. Це перш за все томограф, питання, по якому стояло давним-давно. Є певні питання покращення і забезпечення медикаментами. Ухвалити запропонований варіант бюджету чи ні, остаточно вирішуватимуть депутати обласної ради 23 січня на пленарному засіданні.